Зберігаючи традиції, виховуємо покоління. Таку назву має науково-практичний семінар, присвячений щорічному етнофестивалю «Петриківський дивоцвіт». До Дніпра приїхали науковці та дипломати як з області, так і з України. Цього року організатори свята зробили фестиваль дводенним. Перший день науковий, другий – ярмарковий. У суботу з 12-ї дня в самому серці Петриківки на гостей свята чекатимуть масові гуляння, виставкові галявини, національна кухня, різноманітні майстер-класи та конкурси. Хедлайнером гуляння стане відомий український музичний гурт «Тік». Сьогодні це науковий день. Приїхали спеціалісти-науковці з України, з Міністерства культури, з інших областей, з вищих навчальних закладів, музеїв України, для яких важливо обмін досвідом. В першу чергу це наукові напрацювання щодо кода нації, щодо національної ідентичності, щодо тих традицій, яким вже багато віків.